теж поки не ухвалили рішення про надання Україні зброї, заявили в американському Держдепартаменті. Але, за словами прес-секретаря відомства Джен Псакі, тему обговорюють. Втім, пріоритетом залишається мирне вирішення конфлікту на Донбасі. На питання, чи стала передача зброї Києву порушенням мінських домовленостей, Псакі відповіла – технічно ні. Зокрема, бо США не підписували цих документів. Йшлося на прес-конференції про те, чи може надання зброї спровокувати опосередковану війну між Америкою та Росією. Ніхто не хоче опосередкованої війни з Росією, і мета не в цьому. Наша ціль – змінити поведінку Москви. І саме з цієї причини ми впровадили санкції. І, звісно, хочемо допомогти Україні та її суверенному уряду досягти успіху і подолати цей перехідний період.